Слідча оперативна група встановила, що водій автомобіля Volkswagen Caddy поблизу села Яринівка Березнівського району не впорався з керуванням, допустив з'їзд на узбіччя, внаслідок чого транспортний засіб перекинувся. Від отриманих травм житель обласного центру помер в кареті швидкої медичної допомоги. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.